Мешканці району не поспішають декларувати свої прибутки за 2016 рік. Про це на навчанні сільських та селищного голів розповіла заступник начальника відділу адміністрування податків і зборів з фізичних осіб Мелітопольської податкової інспекції Тетяна Ценцовська. Вона наголосила, що власники земельних паїв, які 100% мають прибутки, просто не приходять до податківців, які вже виїжджають в сільські ради, щоб прийняти фінансові звіти від населення. Большая вам просьба помочь нам, потому что мы в том количестве, в котором остались, нам очень тяжело это все организовывать. И только при вашей помощи мы сможем организовать ту, хотя бы цифру не терять ту, которая у нас декларируется каждый год. Вот по сравнению с прошлым годом, то есть за 15 год, в 16-м задекларировали на 200 человек больше пайщиков, чем в предыдущие года. Поэтому хотелось бы не терять эту цифру и, тем не менее, чтобы Мелитопольский район получал налогодоходов физических лиц не меньше суммы, чем получалось. Голова районної ради Олександр Мордик звернувся до сільських голів з проханням посприяти компанії декларування, бо прибутки від фізичних осіб – це запорука сталого фінансування сільських закладів соціальної сфери. Не считайте, что подоходный налог сегодня идет в районный бюджет 60%, а не в сельские советы, и нет вашей заинтересованности. Она есть, потому что подоходный налог возвращается к вам. В конечном итоге возвращается вам, к вам в виде субвенции, значит, на культуру, на детские садики, на дороги, на водопроводы и так далее. На заході директор Мелітопольського районного центру зайнятості Юрій Онищенко розповів, скільки коштів минулого року було витрачено на підтримку безробітних та їх перекваліфікацію. В прошлом году було потрачено 6 мільйонів 400 тисяч гривень, із них 5 мільйонів 700 тисяч – це матеріальна допомога була оказана, 200 тисяч – це видача ваучерів, єдиний налог возвращено около 40 тисяч, організація общественних робіт – 120. Директор Центру зайнятості також наголосив, що у порівнянні з січнем 2016 року, у 2017-му за цей період кількість звернень громадян до установи зменшилась. Тобто январь к январю прошлого року нам дає мінус 15% обратившихся в Центр зайнятості. Я думаю, ця тенденція зберігається і в февралі місяці. Чому? Тому що, як вияснилось, налог, который заставляет платить каждого предпринимателя там, свыше 700 гривен, сказался на то, что многие предприниматели, физические лица, которые ранее не работали, не вели деятельности, просто закрылись, они просто были легализированы. Вышли из тени, закрылись и к нам не обратились, поскольку они, как правило, вели деятельность, работали на другого предпринимателя. Чималу увагу присутні приділили співпраці із управлінням пенсійного фонду. Зокрема, начальник Мелітопольського об'єднаного управління Пенсійного фонду України Світлана Христова розповіла, що консультації з пенсійного законодавства можна отримати, не виходячи з дому, через скайп. Далі спілкування по скайпу. Працюємо активно в цьому напрямку. З нами виходять на зв'язку. І, пожалуйста, можна... Сидят дома, пенсионерам нашим, дайте им возможность такую сообщить им. Включиться, войти в скайп, поговорить с пенсионным фондом, выяснить все вопросы и не обязательно ехать, когда это сложно. Також інформація з пенсійного забезпечення є на офіційному сайті установи та соціальній мережі. Дуже багато інформації на веб-сайті пенсійного фонду. Ми її стараємося постійно тримати в актуальному режимі. Там ми все показуємо, там можна зайти, будь-які послуги отримати, будь-яку інформацію отримати. І, кстати, він користується спросом. Зараз у нас вже на веб-сайт дуже багато людей заходить, більше 300 тисяч вже заходило на веб-сайт. Тобто активно користуємося цим. І, будь ласка, я вас призиваю, користуйтесь. Ми присутствуємо в сеті Facebook, соціальна сеть. Мы там находимся, тоже выставляем свою информацию, там можно с нами общаться. По Фейсбуку, пожалуйста, сообщайте это своим жителям и сами пользуйтесь этими услугами, потому что это все делается для вас.
Світлана Христова наголосила, що звернутися за консультаціями можуть не тільки люди пенсійного віку, а й громадяни, яким ще далеко до пенсії, щоб проаналізувати наявність робочого стажу. На навчанні сільські голови також обговорили інші нагальні проблеми, які пов'язані з виконанням їх професійних обов'язків.